Коли для дітей буває казка? Якщо її влаштовують дорослі, або ж коли приходить Святий Миколай. У чарівника всі нині просять миру та спокою, а діти ще іграшки та солодощі, тому всі домовляються, що сьогодні саме час наслідувати добро та вчинки святого. І нехай це свято буде святом милосердя, святом доброти, святом прощення і любові до ближніх. На свято Миколая, що провели в Центрі милосердя, запросили батьків-вихованців, начальницю управління соціального захисту Ірину Бондюх та заступницю начальника військової адміністрації Олену Харчевну. Хай Святий Миколай дарить вам тільки тепло, мир і добро. Нехай збудуться, нехай здійснюються всі ваші самі великі-великі маленькі мрії. А ми, за свого боку, будемо вас підтримувати, допомагати. Ми разом будемо йти у світле майбутнє. Дякую вам! На святі були 23 дитини. Кожному від Покровської міської військової адміністрації подарували солодощі та ковдри. Беріть вручні, беріть! І оскільки всі вирішили наслідувати добрі вчинки святого, то і дорослих залишити без подарунків діти не змогли. Для Сергія Добряка вони виготовили новорічного зайця, як символ наступного, хочеться вірити, переможного року. Олені Харчевні подарували ельфа та чарівну скриньку. Дітки вам зробили ось таку шкатулочку, вилили мило самі, це дітки, да, оце. Заступниця начальника військової адміністрації зізнала, що на святі відчула себе майже маленькою дівчинкою. І подарунки від вихованців Центру милосердя сьогодні стали першими. І в диво, а також у те, що буде перемога на всіх фронтах, вірили всі. І раділи святу також. І ви бачите ці очі дітей, які дуже сумують, що не можуть займатися так, як хотілося б кожен день, і бувають часто вдома, і ви знаєте, що то світла нема, то... І отака психологічна підтримка, отака радість душі. Я думаю, що це потрібно не тільки дітям милосердя, але всім дітям нашої рідної України. Тим паче, що креативний Святий Миколай, завітавши в гості, потанцював, поспівав, пограв, а ще сказав, що бачить кожну дитину наскрізь. Я за вами цілий рік спостерігав, бачив, хто танцював, бачив, хто співав, бачив, хто такі поробки гарні робив, бачив, хто маму слухався, допомагав, а хто трошки балувався. Сашка, слідкую за тобою. В роботі центру наступного року будуть оновлення. Вже точно у дітей буде масажист, і можновладці разом з батьками працюють над втіленням ще декількох програм. Все це буде потім, а сьогодні просто свято. Найдобріше і найчарівніше. Танці, пісні та ігри закінчились обідом, бо заступниця начальника військової адміністрації запросила всіх на піцу.